Сегодня самый лучший день. Сегодня встреча с дедлохами. И с женой, и с папами, и с мамами. Вообще классно. Ну, я вас хочу обняти. Я дуже вас хочу обняти. Мені нравиться він. Ну, як спеціаліст же ж, він розуміє все в цьому, крики хороші, все, то, що нам. Спасибо вам. Спасибо. Ви прекрасні люди, ви прекрасні родители, тому що такого чоловіка зробити невероятного, просто невероятного. Два місяці їх не бачу. Ми сьогодні попали в казкову країну. Все танцюють. Чудесно. Дами, дами в платі. Покажи, яке у тебе платі. О, отлично. От в цій сім'ї все якраз дуже ладно. І там така є гармонія. Раз, два, три. Він нам всім пообіцяв. Так же і собі виграти, щоб у нас був дом. У нас там дуже тісно, а зверху такі труби, які бувають час від часу протікають і затоплюють там підвал. Мама його спасає єлі-єлі. Тогда потягушечки, потягушечки! Так. Вони мені якби допомогли, чи як, ну, присутністю, що от я дуже зблизька вже це пощупав, що от є ті, ради кого я це роблю, да? От вони коло мене, я їх відчуваю на дотик, на запах, і на звук, і на все, і вони коло мене. Ну, і папа з мамою там довольні, щасливі. Ты помнишь это все? Как все было, состояние, ощущение? Помнишь? Родичи всі мої теж, і брати його, і родичі, сусіди кажуть, як це так цей талант скривався, як це так, не питають, як це так, ми не чули і не знали. Я кажу, що ви удивляєтеся, папа рідний і мама не знали, то що теж може жити. Оцю, що він першою співав пісню, оцю він буде співати. А яку він першу співав, Соня? Не помню названня.